1943 рік. Австрійсько-американський психотерапевт Лео Канер вперше описує дитячий аутизм. Тоді людей, що мали цей діагноз, було небагато – 1 на мільйон. Тепер аутизм діагностують у кожного 59-го малюка. Проявляється він у перші 18 місяців після народження. Однак батьки не одразу помічають симптоми. Розлад головного мозку сприймають як неслухняність. Згодом такий самий висновок роблять і перехожі на вулиці. До Міжнародного дня інформування про аутизм наше місто підготувало кілька флешмобів. Перший відбувся уранці. Педагоги з мамами та дітьми провели роз'яснювальну акцію. Роздадим наші сині шарики, приколім сині ленточки. І, в общем-то, на этом нашого центру сьогодні акція закінчиться, а в 3 часа около пасажа там буде великий флешмоб. Ми туди теж збираємося поїхати. Ще один флешмоб відбувся у Дніпровській школі номер 28. Протягом 6 років у ній практикують інклюзивну освіту. Зараз тут навчається 9 дітей з аутизмом. Серед них шестикласник Тимофій. За 6 років в школі ми вистроїли прекрасні відносини. Ребенок в колективі, в класі, його зовуть на всі праздники, беруть во всі поїздки. Він участвує не тільки в учебному процесі, але й в процесі життя всього класу. Буває те, що він не може сам зрозуміти, що йому писати, де йому писати. Іноді не може там, в столовій взяти ложку, вілку, йому ми допомагаємо, він просить у нас. До дня інформування школярі підготували виставу «Запали свій синій», адже саме цей колір символізує аутизм. Участвують звичайні діти із класів, і участвують всі наші інклюзивні діти, участвують тютори. Сценарій – випадки з життя. Всі діти грають самих себе. Спершу – сцени непорозуміння і відторгнення, далі – толерантності та дружби. Частенько далеко, гріхи чужі бачим, під носом не бачим своїх. Найменшу провину чужу не пробачим, інакшість піднімем на сміх. Вони бояться якихось великих приміщень, шуму, можливо, транспорту. Вони можуть вибігати на дорогу, потім водители очень часто на маму нервничают. Общество должно понимать, что это не мама плохо вырастила и воспитала, а что это особенность восприятия и особенность этого ребенка. Чуть-чуть громче звук, чуть-чуть другая температура или ткань какая-то к телу не так прикасается. Все это их очень сильно перевозбуждает и раздражает. Щоб зосередитись і заспокоїтись, діти з аутизмом використовують особливі для них предмети. У всіх це різне, хтось грає з водою, у когось якийсь предмет, який він завжди з собою носить. У Філіпа це карточки, пластикові карточки, от, як платіжні, як дисконтні. Він ходить зі стопкою от такого от розміру, він їх перебирає, бросає вверх, розсипає, слідить за тим, як вони упали. З іншими такі діти спілкуються невербально, за допомогою вже інших карток. Мой сын может просто показать карточку, что он хочет, заниматься с преподавателем, или карточка цукаты. Батьки малюків з аутизмом благають оточуючих не засуджувати, а поставитись із толерантністю і терпінням. Ми придумали зробити значки. Це просто текст на синім фоні о том, що у мене аутизм, пожалуйста, будьте терпімі. Якщо я один, позвоніть 102. Юлія Бублик, Руслан Герасименко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.